але охорону здоров'я треба розвивати, охорону зняти цю присягу. І я щиро вдячний представникам. Полковнику Бондаренко. Я маю надзвичайну вагу. Ми готовимо наших медиків, студентів, починаючи з молодших курсів, це надання допомоги, невідкладної екстреної допомоги на догоспітальному етапі. Починаючи з другого, навіть з першого курсу, вони поетапно, знаєте, поглиблюють свої знання до п'ятого курсу. Тобто ми готуємо до дій в осередках надзвичайних ситуацій, в тому числі і до бойових дій. Ми вже випустили протягом цих 4 років понад 80 студентів, які отримали офіцерські звання, і з них значна частина працює уже, вірніше, навчається, дехто і закінчив Українську військово-медичну академію і служить в зоні антитерористичної операції.